Вітаю вас в ефірі телеканалу РТБ. Передача «Громадська приймальня». Реформування пенсійного законодавства відбулося де юре і де факто. Як спрацювали за минулий рік працівники, від яких залежить, чи вчасно і чи достатньо виважено з урахуванням усіх пільг та заслуг отримали пенсіонери області свої кошти? Про це сьогодні нам розповість гість нашої студії, начальник головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Василь Питняк. Вітаю вас, Василю Васильовичу. Добрий день. Зараз ми почнемо нашу розмову, але я нашим телеглядачам тільки нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі і телефон 2320016 для ваших запитань для гостя студії. Отже, пане Василю, ми неодноразово вже зустрічалися в цій студії і говорили про те, що все-таки збільшуються збори до пенсійного фонду, однак кризи не вдалося дефіциту уникнути. Розкажіть, як працювалося минулого року і все-таки виплачені всі пенсії за минулий рік, чи є якісь проблеми? Ну, насамперед, я хотів би всіх наших земляків, краян привітати з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, побажати всім здоров'я в першу чергу, це пенсіонери, це наші клієнти, достатку, це пенсії, ну і миру, і злагоди. Стосовно роботи пенсійного фонду, пенсійний фонд виконував свої функції протягом минулого року. Рік був напружений, в принципі, як і завжди. Вдалося збільшити надходження до минулого, до 2011 року, на, якщо це в абсолютній сумі, це майже 400 мільйонів. Якщо по пенсіям, говорити по пенсіям, то вдалося збільшити нарахування виплату пенсії теж суттєво. Практично сьогодні середній розмір пенсії станом на 1 січня становить 1277 гривень. Якщо порівняти з початком минулого року, це 1080, тобто майже на 200 гривень розмір пенсії збільшився. Це 18%, на 18% збільшився розмір пенсії. Це суттєво. Протягом року вдалося пенсійному фонду зменшити заборгованість, прострочену заборгованість, недоїмку боржників пенсійного фонду майже на 3 мільйона. Якщо сьогодні борг, загальний борг всіх підприємств, недоїмка становить 31 мільйон, то економічно активних підприємств це 14,6 мільйона. Тобто до початку минулого року зменшено на 2,8, ну майже 3 мільйона. Да, борг зменшено. В кожному практично управлінні пенсійного фонду, в тому числі в обласному центрі, відкриті громадські приймальні за принципом єдиного вікна. Вони всі працюють. Практично 51 тисяча громадян протягом цього року, ну, місто Рівне там з 1 квітня, інші районні управління це з 1 вересня відкрили такі приймальні. Пройшли через ці приймальні 51 тисяча громадян. Пенсійний фонд продовжує працювати над тими завданнями, які ставляться. Сьогодні є, і ми вже говорили неодноразово в вашій студії, у пенсійного фонду є унікальна можливість відслідковувати сплату заробітної плати, як вона платиться, скільком людям, в яких розмірах. І ця інформація надавалась відповідним органам для реагування. Здійснювали спільні рейди, здійснювались виклики комісії, виклики на ці комісії роботодавців, там, де було приховування цієї заробітної плати. І є теж певні результати. Якщо на кінець року 27 тисяч у нас все-таки ще залишається громадян, яким 5 тисяч роботодавців виплачують зарплату менше мінімальної, то з цієї чисельності вона зменшилась. Практично вже тисяча роботодавців, 11 тисячам своїх найманих працівників, де була оплата на рівні, ну, в такому плані, що як неповний робочий день, то сьогодні повна зайнятість і цим працівникам, громадянам виплачується на рівні мінімальної, не менше мінімальної. Ну, це, відповідно, відіб'ється на їхньому пенсійному майбутньому. Безумовно, це відіб'ється на їхньому пенсійному майбутньому. Це буде зарахований стаж страховий. І, відповідно, є надходження до пенсійного фонду для того, щоб можна було виплачувати
пенсії, поточні пенсії. Пане Василю, я знаю, що чи не єдине в області міське Рівненське міське управління пенсійного фонду закінчило минулий рік з позитивним балансом. От за рахунок чого? Адже практично підприємства, промислові підприємства в Рівному простоюють, вони не працюють, не активні. Місто Рівне і місто Кузнєцов – це два управління, які знаходяться на самозабезпеченні, тобто ті внески, які вони збирають, страховий внесок, їм дозволяє оплачувати чи фінансувати свою пенсію, і відповідно ще залишаються певні кошти для того, щоб ці кошти попадають в копілку, для того, щоб, значить, це йшло на всю область. Якщо говорити безпосередньо за місто Рівне, то Рівне в цьому році зібрала рекордний мільярд гривень, мільярд, якщо бути точним, мільярд 35 мільйонів, а на виплату пенсії було витрачено 900 мільйонів. Тобто 100 ще да, з запасом. Але тенденції негативні, пов'язані з кризовими явищами, дійсно є. І я хочу сказати, якщо темпи росту сьогодні надходжень 114,6, це одні з найбільш високих темпів по Україні в нашій області, то по місту Рівне 113,6, тобто на 1% менше. Тут багато причин, оце те, що ми з вами говорили, що тут зосереджено, якщо взяти по області, найбільше і промислових підприємств. І це відбувається за рахунок того, що на сьогодні відбувається певна оптимізація, відбувається скорочення. Наприклад, за рік це більше 1400 працівників було скорочено по підприємствах міста Рівного, і пенсійний фонд тільки за рахунок цього не добрав близько 5 мільйонів. Якщо глобально рахувати, то враховуючи ті тенденції, які відбуваються, що сьогодні централізація відбувається, тобто платник, особливо це банки, платник знаходиться в зовсім іншому місці, в зовсім іншому регіоні, і відповідна заробітна плата виплачується, і всі нарахування і внески платяться саме в тому регіоні. То пенсійний фонд тільки по місту Рівне, ми рахували, втрачає приблизно 15 мільйонів в рік. Ого, це серйозно. Да. Тобто, от, грубо, за рік по місту Рівне втрачено в зв'язку з тими, що відбуваються процесами. Це спад виробництва, оптимізація, скорочення чисельності, зменшення обсягів виробництва. Це от приблизно 20 мільйонів. Я знаю, колись приводили таку статистику, що двоє працівників годують одного пенсіонера. А тепер уже, мабуть, один на один виходить в зв'язку з скороченням економічних процесів і кризи. Середня облікова чисельність, вона варіюється в нашій області, зайнятих громадян, мається на увазі, працюючих. В середньому у нас коливається з 245, 250, 255, іде постійний процес звільнення, прийом на роботу, то остання чисельність – це 270 тисяч, останні дані. Це пов'язано, перш за все, це те, що були вибори, і були під вибори задіяні люди. Вони були прийняті на тимчасовій основі. 270 працюючих будемо брати, і 302 тисячі пенсіонерів, плюс 10 тисяч пенсіонерів військових. Навіть більше, як один на одного. Військові пенсіонери, вони, як правило, молоді люди ще відносно, і вони, як правило, самозайняті, да, вони не заспокоюються, вони працюють. Хоча і серед звичайних пенсіонерів трудових, так званих, оцих 302 тисячі, що я назвав, у нас працюючих пенсіонерів 52 тисячі. Тобто це шоста частина від загальної чисельності пенсіонерів. Ви знаєте, от ми говоримо про те, що сьогодні зростають пенсійний вік і так далі, але ми маємо нову Верховну Раду. І добре чи погано, що відбулися ці зміни в пенсійному законодавстві, тому що сьогодні вже йдеться про те, що всі ці зміни відмінити або замінити на інші зміни. Тобто, що виграли пенсіонери? От людина, яка мала йти в 55 років, пішла 55 з половиною там. І такі інші моменти. Ми вже говорили з вами, і я не думаю, що відкрию якийсь секрет. Зміни неминучі, і вони обов'язкові. Те, що було внесено зміни в 2011 році з 1 жовтня, це
лише незначні зміни, неповні зміни, які б варто було задіяти. На мій погляд, сьогодні потребує уніфікації законодавства. Не повинно бути стільки законів, закон має бути один, ну або два для держслужбовців, так як у всьому світі. І не повинно бути законів корпоративних, тобто які якусь галузь піднімають над іншими. І ми впритул підходимо до запровадження накопичувальної системи. Якщо ми не запровадимо накопичувальну систему, ніколи в житті жоден пенсіонер не буде задоволений своєю пенсією. Запровадження накопичувальної системи звільнить чи розв'яже руки роботодавцям, оскільки навантаження саме на рахування на фонд оплати праці у них зменшиться, оскільки це буде вже покладено безпосередньо на буде відбуватись за рахунок працюючого громадянина, який буде заробляти свою пенсію. Він буде зацікавлений платити для того, щоб в майбутньому мати достойну пенсію. Якщо ж ми на це не підемо, ми будемо завжди в такій ситуації, коли з одного боку пенсійний фонд шукає і вживає заходів, щоб стягнути кошти, тобто підприємці, роботодавці, наймані працівники, з іншого боку будуть пенсіонери, які будуть завжди незадоволені пенсійним фондом, оскільки на їх погляд, розміри пенсії маленькі. От скажіть, Василю, ми сьогодні говоримо поки що, на жаль, це явище не викорінене абсолютно, про незначні заробітні плати в конвертах, про низький рівень заробітних плат, навіть тих, які є офіційними. Чи реально, щоб сьогодні людина, яка не може вижити в нинішніх умовах, починала вже відкладати? Тобто, наскільки це суспільство готове до цього? Якщо не робити цього, безумовно, люди будуть шукати можливості для того, щоб не сплачувати. От ми з вами на початку говорили за недоїмку 30 мільйонів. 30 мільйонів, якщо ми виплачуємо за місяць 4,7 мільярда на виплату пенсії, у нас іде по нашій області, 30 мільйонів, це 0,3% від цієї суми. 0,3%. Тобто це навіть не 1%. Але тобто глобально ці гроші для пенсійного фонду маловідчутні, вони ні на що не впливають. Але от якщо взяти людей по тим підприємствам, де не платиться заробітна плата, де не робляться відрахування до пенсійного фонду, ці люди втрачають страховий стаж. І саме оці люди потім в майбутньому будуть позбавлені повноцінної пенсії. І от про це, саме про це треба постійно говорити. Ну, молодь як? Сьогодні роботодавець набирає молодь і говорить: я тобі плачу мінімальний, хочеш соцпакет, значить я тоді буду тобі платити, умовно кажучи, там 2000, але з тебе буду стягувати всі податки. А так ти йдеш на 1000, а я тобі буду платити 2500. Відповідно, молода людина, не задумуючись над тим, що чекає її в старості, погоджується на це. Ну, враховуючи, безумовно, наші економічні реалії. Але в майбутньому я стикаюся з цим щодня, і ми стикаємося по тим зверненням, які люди до нас присилають. Люди незадоволені. Говорять: о, там я працював, а там в мене була зарплата, а там ще щось в мене було. Чому така маленька зарплата? А чому? От ми разом працювали, в нього більша зарплата, а в мене менше, і ми на одному місці працювали, і отак сиділи один до одного, і отримали ту саму зарплату. А як піднімаємо справи? Ну, не так зовсім. Зовсім по-іншому, абсолютно. Це кожна, знаєте, як життя кожної людини, воно різне абсолютно. От в минулому році, так якось дивно говорити вже в минулому році, але це вже є факт, пенсію піднімали кілька разів. 4 чи 5 етапів було, коли? 12, якщо бути точним, 12 було перерахунків, з них 5 було масових, там де прожитковий мінімум мінявся, а решта це були ініційовані, глобальний був перерахунок ініційований президентськими ініціативами, де по 100 гривень було, не менше 100 гривень було пенсіонерам добавлено, в кого був необхідний стаж 20-25 років. І решта такі незначні підвищення, які стосувалися окремих пенсіонерів, яким були призначені пенсії з різними пенсійними програмами. От як будуть жити пенсіонери в цьому році, ми про це поговоримо трошки пізніше, бо в нас зараз є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотіла до вас поставити таке питання, це Дубровицький район, зв'язок до Чорнобильської зони. Скажіть, будь ласка,
людина, яка вже, ну, 48-49 років, все-таки піде по-старому 50, ну, жінка, чи все-таки треба чекати до 60 років, щоб вийти на пенсію? Надайте, будь ласка, таку відповідь. Дякую. Дякую за питання. Значить, що стосується чоловіків, для них змін ніяких не відбулося, вони йдуть із зменшенням пенсійного віку на 5 років, четверта зона, і 6 років, третя зона. Для жінок, які йшли раніше, то для них теж для них застосовується ця межа, коли підвищується на півроку постійно, в залежності від того, коли людина народилася. Тобто це жінок теж стосується навіть і в цій зоні. Навіть з пільгами. Так. Так от, до речі, у мене, от ви минулий раз задавали питання, ми зробили таку виборочку, тому що якраз уже рік пройшов, у нас пішли з 1 квітня цього року по 30 вересня цього року пішли жінки, які були народжені в період з 1.10.56 року по 31 березня 57 року. Вони вже пішли в цьому році. От є цікава статистика. У нас пішло по області таких 2300 жінок. З них 672 жінки відмовились чекати, ну, зараз у них є право, можна і в 55 йти на пенсію. Відмовились чекати. Тобто вони за кожен місяць, умовно кажучи, то, що вони пішли раніше, втратили по 0,5%. То в них розмір, середній розмір склав 1021 гривню. Вони втратили в середньому на одну пенсію 34 гривні. 1597 жінок, які пішли вже в 55,5 років. Да. До них було застосовано за цих півроку 2,5% надбавки. І середній розмір в них вийшов 1146 гривень 50 копійок. Або підвищення на одну пенсію склало 47 гривень. Тобто є різниця. Я не скажу, що вона велика, але вона є. Зрозуміло. А в нас поки що є ще один дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Ставте ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Хочу запитати, де пенсіонерики вийшли на пенсію за вислугою років. Чи їм буде переглядатись пенсія згідно нового закону? Дякуємо. За вислугу років новий закон не зовсім зрозуміло, що мав на увазі новий закон. Якщо вислуга років це стосується військових пенсіонерів, то у них сьогодні проводиться такий перерахунок, це по соціальним ініціативам президента. Це з 1 січня третій етап цього перерахунку, де порівнюється їх грошове забезпечення станом на 1.1.8 року і порівнюється з станом на 1.4.12 року. І ця величина визначається, максимальна величина, на яку має бути підвищений розмір пенсії, і він підвищується поступово трьома етапами. І останній етап, 35% підвищення, це відбувся саме на 1 січня. Стосовно за вислугу років, це вчителі, лікарі, ну там, в принципі, там чітко прописано по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там я не зовсім зрозумів, що має на увазі дозвонювач. Тобто ті умови, які є на сьогодні, тобто те, що було передбачено з 1.10.11 року. Скажіть, будь ласка, от уже сьогодні, з 1 січня 2013 року зростає рівень забезпечення в Україні, певний рівень мінімальної зарплати, відповідно, і доходи людей повинні, пенсіонерів, зростати. Чи будете ви знову перераховувати, чи це робиться на автоматі, і скільки таких етапів передбачається в цьому безумовно, році? Безумовно, зроблено вже на 1 січня, зроблено вже в січні, це завтрашнього дня, пенсіонери будуть отримувати новий розмір пенсії, прожитковий мінімум змінився, він збільшився на 10 гривень. 894 гривні. Пенсії нараховані, відомості надруковані, передані в поштові відділення. Тобто це вже в минулому вже часі питання. Завтра люди будуть отримувати. Другий етап підвищення передбачається на грудень місяць. Це буде 900, прожитковий мінімум буде становити 949 гривень.
Тобто на це все держава сьогодні гарантує кошти? Безумовно, це вже є програмне забезпечення, вже там все це забито і, як ви говорите, стоїть на автоматі. Це дуже добре. А скажіть, от деякі деталі про те єдине вікно, про яке ми сьогодні говорили. Можливо, люди почули загальну фразу про те, що є таке вікно, а хтось не знає, як ним можна скористатися? Показово працює, ну показово чому кажу, тому що саме виправдано, ну, дуже виправдано, я б сказав би, єдине вікно працює сьогодні у нас по місту Рівне. Чому? Найбільший контингент пенсіонерів, найбільший контингент працюючих, знаходиться компактно в місті, тобто в будь-який вільний час людина може підійти і поцікавитись чи задати питання. Єдине вікно працюють спеціалісти пенсійного забезпечення, працюють спеціалісти надходження доходів, працюють спеціалісти персоніфікованого обліку. Тобто ті всі основні питання, які людей цікавлять. От, наприклад, хочу подати документи для призначення пенсії. Що мені для цього що треба? Да. Не треба зараз чекати якогось прийомного дня, не треба шукати свого спеціаліста, який веде твою ділянку, щоб в нього це запитати. Ти йдеш, тобі в єдиному вікні дають списочок, розказують. Виникає в тебе питання, а от в мене того нема. Все тобі тут же розкажуть і підкажуть. Хочеш зареєструватися, будь ласка, все розкажуть, що для цього треба, куди треба звернутися. Якщо, не дай Бог, біда якась там, треба оформити термінову допомогу на поховання, теж не треба чекати. Бігати по кабінетам, там печатку поставити, там довідку, щоб видали, потім занести кудись. Все це робиться, людина підійшла і з неї займається. Все це робиться, не виходячи, ну як... З одного кабінету, з одного кабінету. Дякую. У нас є далі дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Я місто Рівне, вулиця Гагаріна. Мене звуть Галина Арсентівна. У мене до пана Василя таке питання. Скажіть, будь ласка, по якому принципу додавалася чи дораховувалася пенсія у грудні місяці 2012 року? Я працююча пенсіонерка, працюю в одному університеті водного господарства. Моїм колегам, кому там 20, кому там 15, кому 18 – ну, в мене робочий стаж 48 років. Мені щось не додавали ні одної копійки. Ви мені не могли б пояснити? Дякую, пані. Дякую вам. Дякую за питання. Взагалі, якщо ви працююча, не передбачений такий перерахунок, якщо це по прожитковому мінімуму. Він законодавством з 1.10, коли зміни в законодавстві відбулись, не передбачений. Якщо ви говорите про те, що раніше було, ніби я так зрозумів, що раніше було, а зараз не відбувся цей перерахунок, ну, треба, зараз важко так сказати, це треба підійти, підняти документи і подивитись, чому саме так відбулося. Взагалі, працюючим пенсіонерам на сьогодні перерахунок по прожитковому мінімуму не проводиться. Так передбачено законодавством. Тільки пенсіонер звільняється, автоматично їй проводиться перерахунок по прожитковому мінімуму, який чинний на дату звільнення. Пане Василю, от сьогодні ви кажете, що система працює безперебійно. Скільки банків сьогодні в Україні і, зокрема, на Рівненщині, оскільки ми говоримо про те, що все-таки, на жаль, ми не вийшли з системи цієї кризи, і криза банківської системи так само вона є, виплачують сьогодні пенсію нашим землякам. Чи не може статися так, що якась фінансова установа може збанкрутувати і певна частина пенсіонерів залишиться без нічого? Ну, я хотів би вас всіх заспокоїти. Чому? Тому що у нас сьогодні, ну, почнемо з того, що сьогодні у нас обслуговується установа в банках близько 140 тисяч пенсіонерів. Це велика кількість. Основна кількість з них припадає, це Ощадний банк, найбільше пенсіонери обслуговуються, Приватбанк, банк Аваль. Ну, і там пішли решта банків, але вже там значно менша кількість пенсіонерів. Хотів би всіх заспокоїти, що не буде такого. Чому? Тому що є вкладні рахунки, куди зараховується саме пенсія. Якщо у якогось банка виникають проблеми, це відслідковується. Це було під час кризи 2008 року, коли, я знаю, у нас навіть в області з банками почались проблеми деякими банківськими установами. Вони пенсію заплатили, бо це під контролем.
Тобто неможливо. Неможливо. Тобто там було навіть так, що не виплачувались депозити, не проводились ніякі операції, а кошти вже були перераховані. Ці кошти були виплачені. Вони нікуди, вони не пішли ні на які інші цілі. Вони були виплачені, проконтрольовані, а далі люди були повідомлені про те, що банківська установа банкрутує, і тоді людина обирала собі або перейти в інший банк, або перейти на пошту. Ну, тобто вона собі обирала спосіб виплати. От ми сьогодні ще говорили про накопичувальну систему і про молодих людей, які все-таки вибирають сьогодні реальну зарплату, надаючи їй перевагу, можливо, десь втрачаючи в майбутньому пенсійному забезпеченні. А чи проводить сьогодні пенсійний фонд, держава, достатньо якоїсь такої інформаційної роботи з приводу того, що дійсно людина повинна собі сани готувати влітку? Безумовно, постійно. Як ви це робите? Щодня. І чи готові ви самі до впровадження цієї накопичувальної системи? Щодня. У нас є виступи в засобах інформації, це газети. Ми обов'язково, це в практиці роботи. Тільки-но є сигнал про те, що якесь підприємство боргує пенсійному фонду, туди виїжджають наші працівники, збирають трудовий колектив і розказують про те, що ви, дорогенькі, втрачаєте. От є роботодавець ваш, тисніть на нього. А ми будемо з свого боку тиснути і заставляти його виконувати соціальні зобов'язання. Ті, що він повинен, те, що він зобов'язаний зробити перед людьми. Так, обов'язково. Ця система відпрацьована, і ми її жорстко дотримуємося. Крім того, постійні виїзди, особливо це сільських районів стосується, по сільським радам, де збираються колективи, де збираються пенсіонери, де збираються працюючі громадяни, де про це все постійно розказується. Я просто готовий вам предоставити. Ні, ми з вами і тут зустрічаємося часто, тому я вам повірю на слово. У нас залишається дуже мало часу. І буквально за короткі кілька слів з приводу того, як ви вважаєте, чи 13-й рік буде легший в пенсійному забезпеченні, ніж минулий? Важко сказати. По-перше, відбувається, ви, мабуть, уже всі є свідками, є указ президента, де передбачена сьогодні передача певних функцій, зокрема, це злиття. Створено нове міністерство податків і зборів, де будуть реорганізовані податкова і митниця. В тому числі від пенсійного фонду передбачено забрати функцію адміністрування єдиного внеску. Тобто збирати кошти вже буде один інше, орган. Да, один орган. Наприклад, так як говорять експерти, що це доцільно і в багатьох країнах Західної Європи на такі давно перейшли, оскільки це є можливість контролювати, тому що у нас своя база, наприклад, податкові своя база, а це є можливість контролювати для того, щоб бачити, де уникають чи уходять гроші. Дякую. Будемо сподіватися, що наші з вами гроші, шановні телеглядачі, нікуди не підуть, а будуть використані для нашого благополуччя. На все добре. Це була громадська приймальня на телеканалі РТВ. Залишайтеся з нами.